Найближчим часом буде завершуватись термін подання на зовнішнє незалежне оцінювання. Ми завершуємо, також будемо завершувати роботу щодо відбору для вступу в вищі навчальні заклади. Вже біля 70 чоловік таких є, оформлюють документи зараз, в стадії оформлення документів, відповідно цього ми це завдання також виконуємо. До речі, при спілкуванні з викладачами до призовної підготовки в місті Чернівці особливо, вони відмічають і мені розказали про збільшення кількості дівчат, які хочуть вступити в вищі навчальні заклади і не тільки на посади медичні, там, юридичні, інші, не зв'язані, так сказати, з бойовою роботою, а й на серйозні бойові посади, в тому числі високомобільні десантні війська, про частини або підрозділи спеціального призначення деякі мріють.